Схоже, в нас сьогодні етер присвячений талановитим українцям. За мить на зв'язок з нашою студією вийде режисерка Марина Ткачук, авторка документального фільму «Сімейний альбом». Картина дуже влучно проводить історичні паралелі між геноцидом українців під час Голодомору та під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця стрічка представила нашу державу на ювілейному 40-му Варшавському кінофестивалі. Як все пройшло, дізнаємось у самої авторки. Марино, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку і вам. Марино, як взагалі виникла ідея створення сімейного альбому? Як і де ви знайшли головну героїню, британську фотохудожницю Самару Пірс? Це був листопад 22-го року. Я читала новини і побачила, що якраз напередодні вшанування цих традиційних днів вшанування пам'яті жертв Голодомору в музеї Голодомору була дуже цікава виставка «Лейка, яка бачила Голодомор». Я почала читати цю новину і дізналася про таку собі Самару Пірс, яка приїхала до Києва і привезла стару камеру свого прадіда, якою він фотографував жертв Голодомору на Харківщині. Я дуже зацікавилася цією історією, почала шукати додаткову інформацію. Так дізналася про Самару, про Олександра Вінербергера, австрійського інженера, який став головним фотографом Голодомору. І в мене виникла ідея, що було б класно запросити Самару поїхати з нами на Харківщину, на ті самі землі, де жив її прадід і де зробив свої історичні фотографії, аби Самара, яка теж стала фотохудожницею, зробила свої власні фотографії, але вже про сучасну війну. І так з'явилася ідея. Далі я поспілкувалася з нашим продюсером Андрієм Корнієнком. І я дуже вдячна йому, що він одразу зголосився, буквально в перші хвилини, сказав, що йому подобається ця ідея. А ми пішли разом до музею Голодомору, зв'язалися з Самарою, і так народилася наша історія. Давайте зараз тоді подивимося трейлер. Давайте. Усе почалося з цієї камери. Більш ніж 10 років тому вона змінила моє життя. Завдяки їй я дізналась про Україну та Голодомор. Вона належала моєму прадіду. І тепер це для мене особлива сімейна реліквія. Символ правди про геноцид українців. Мій прадід Олександр Вінербергер став випадковим свідком Голодомору в Україні. Цією камерою він зробив історичні фотографії. Олександр хотів, щоб світ дізнався про геноцид українців. Але знищення України триває дотепер. Настав мій час розповісти правду про це. Знаєте, в мене мурашки пішли по шкірі. Угу. Дуже гарна картинка, дуже гарна музика, дуже гарна, ну, взагалі, і ідея дуже класна. Пані Марино, хочу вас питати, як ви передавали оцю колективну для всіх українців, насправді, та особисту травму через родинну історію? Що було найважчим у роботі з такими непростими темами? Я думаю, що тут дуже доречна фраза про те, що якщо ти хочеш розповісти трагедію народу, почни з історії конкретної сім'ї. І для нас ця родинна історія Самари, вона стала дуже класним інструментом, щоб достукатися до іноземців, які зовсім нічого не знають про Голодомор. Ми стикалися з багатьма ситуаціями, коли дійсно іноземці вперше чули навіть таке слово. І навіть сама Самара, яка дізналася про Голодомор і свою родинну історію в 12-му році, зізнавалася, що їй доводилося гуглити, що означає слово Голодомор.
І нам здається, що це хороший спосіб пояснити справжні причини сучасної війни, що намір росіян насправді ні тоді, ні зараз не змінювався. Звичайно, це дуже, дуже складна тема, але і ще треба сказати, що ми свідомо уникали від деталізації, наприклад, там страшних речей, які ми всі добре чули про Голодомор і в школі, зокрема. Саме для того, щоб іноземців навіть штовхнути, так? Тому що це справді дуже-дуже делікатна історія, дуже-дуже страшна. А як ви себе відчуваєте, коли ваш фільм показують на Варшавському кінофестивалі? Що це означає саме для вас і для української документалістики? Це для нас величезна честь і нагода розповісти і про нашу історію, нагода нагадати про війну, яка триває, і до якої, на жаль, тепер все менше інтерес. І ми щасливі, що така тема цікавить іноземців, і ми бачимо, що люди приходять, дивляться наш фільм. Ми маємо запрошення від різних куточків світу, прохання про покази нашого фільму, і це надзвичайно надихає. І нас, як документалістів, і як громадян України, і як людей, які дуже хочуть, аби нашу історію почули в світі. І Самара, яка справді вболіває за Україну, для неї це теж така історія, яка надихає. Коли вона бачить, що її фільм, в якому вона взяла участь, що він цікавий світу. А які відгуки ви чули про ваш фільм? Які найбільше вас вразили? Важко ще сказати про якісь відгуки, тому що ми тільки почали наш шлях до глядача. Це відбулася світова прем'єра на Варшавському міжнародному кінофестивалі. Але першими відгуками на наш фільм були листи, які нам писали, і повідомлення перекладачі. Завдяки Українському культурному фонду наш фільм матиме 5 версій, дубльованих різними мовами. Супер. Іноземними. І коли ми відправляли на чітку native-спікерам з різних країн текст перекладений, вони нашому Андрію Корнієнко, продюсеру, надсилали свої враження. І це були перші відгуки, скажімо так. Андрій ділився зі мною цими скрінами переписок. І це були справді дуже приємні слова, що ми ніколи не чули про Голодомор, ми вражені вашою історією, це надзвичайна історія, так, надзвичайний фільм, ми хотіли би, щоб якомога більше людей в нашій країні побачили його. І це дуже надихало. А стосовно вже реакцій, ось, наприклад, вчора в нас був показ в рамках Варшавського кінофестивалю, і тут там жіночка проросійська налаштована взяла слово і сказала, що вона не бачить ніякого зв'язку між війною і Голодомором, а що його не існує. І це додало дискусії, жвавості такої. Після неї взяв слово молодий поляк, який був волонтером в Бучі, і він апелював, сказав, що я на власні очі бачив цей зв'язок. Підключилися українці, які живуть в Варшаві, і вони дуже дякували Самарі. І це було дуже приємно, що все-таки нашу історію хочуть бачити, і люди бачать цей зв'язок. Марина, це не перший ваш документальний фільм, але він знову пов'язаний з історією. Звідки таке глибоке захоплення у вас особисто? Я думаю, що це чи не найважливіша тема зараз, говорити про те, чому ми зараз перебуваємо саме в цьому історичному моменті. Мені здається, що українці мало знають про себе, і мені подобається розкопувати цікаві історії і розповідати про те, що з нами було. Я насправді прив'язувався до вашої фрази, коли ви сказали, якщо ми не будемо розповідати правду, то це буде робити Росія. І це дуже важливо, що ви це робите. Ми вам за це дякуємо. Дуже дякуємо. Дякуємо вам за увагу до нашого фільму, до нашої історії. То скажіть, коли йде, можна побачити ваш фільм? Зараз. 21 листопада буде українська прем'єра в Києві в Українському домі нашого фільму, і з цього дня
сімейний альбом можна буде побачити в усіх кінотеатрах України. Тому слідкуйте, будь ласка, за розкладом. Ми будемо дуже раді і бачити вас, і знати, що ви прийшли подивитися наш фільм. Ми вдячні за вашу позицію, вдячні за те, що ви створюєте. З нетерпінням будемо чекати на прем'єру сімейного альбому у Києві 21 листопада. До нових зустрічей. Дякуємо.